walk your way. They follow you in cars and bars and even on airplanes. I'm special, yeah, I'm special, cause they just don't got, oh, they just don't got what I've got. I'm someone you can take home to meet your mom and pa, and your trashy little cupcake dressed in polka dots. So be a loudmouth Yankee lady, baby, you're just the cowboy that I'm looking for. Красивий є? Ну? Красивий, гарний, дивіться, ну. Що тато робить? І що тато робить? Ремонтує тато басейн.
Kuku. Co to tak? Aha. No. Ходи гратися. Ходи? Так. Будеш гратися? Так. Будеш? Ну, давай. Курочки гамають. Гамають курочки на ході. Що, Ярославчику? Твоя зірочка, бери. Який зайчику. Ай, яка зірочка велика. Мама! Вари там. Вари там. Мам, це тобі. Ого, такий красивий. Ти нарвав мені квіточки такі красиві. Ну, дякую, файно. Дякую, дякую. І який красивий букетик. Ой, упав. Які красиві квіточки, ну? Добрий молодчик. І... Веронічко, буду крутити зараз. Ага. Будеш, Веронічко, мені допомагати?
Угу. Добре. Даме помідорку у голубці. Любимо. Добре. Оце. Де коко? Он там сюди станет. Дай мені кашти. Зараз буде хрустіти. Зараз буде хрустіти. Добре? Що, Веронічко? Ти нам робиш колачик? Ну, роблю колачика. Я йду за ножку. Або то дві як. А як? Останній ти дам. А я буду місити. Добре? Угу. Сюди. Сюди повний стаканчик цукру. Угу.
посуне. Добре. Добре. Де ти, Ярославчик? Ходи, ходи, Ярослав, ходи. Допомагав мамі? Ай, допомагав. Мамка. Забери пальчик. Ярику. Дай мамі, дай. Здоров. Ходи. Ай, кого ти так? Ням, як гарно запахло. Ну, А де вони? смачного вам діти. Дякую. Ярослав всікся вже парує їсти. Ти вже пошукала. Брига.
Ходи, зайчику, ходи з мамою. Ходи на двір. Ходи, пий до мами. Сідай на кріселко. Хочеш на кріселко? Кружечка. А ну, он де кружечку візьмеш, та поливаш косичку. Ну, поливай. Поливай, зайчику. Та ти май файно, дивися, пойде. Давайте Ярослав буде співати через 1, 2, 3. Ти. Давай я буду чистити. Добре, Граничко. Звідси береш, так як ти їх кладеш, тут. Мамо, тому що я здесь не буду.
Є, мама. Тут і ми з Ярославчиком. Добре, заходи. Ярославчик до мами йде. Ні. Як добре запахло. Подай мені сметанку. Добре, бери. Бери. Клади. Будеш Владіку? Я зараз собі не